Вітаю усіх ласих до смачних новин з життя нашого прекрасного Дніпропетровська. З вами, як у великому місті, телевізійний десерт, якому за особливим рецептом ми змішали найсмачніші складові, найглазурніші заходи, пікантні подробиці, зустрічі із вершками суспільства. За кількістю родзинок ми майже кекси, хіба що фігурі не шкодимо. А тож приєднуйтеся, буде смачно. Пригощає ресторан 19.16. Доброю традицією стає навідання до Дніпропетровська зірково гостей із презентацією нових стрічок. І все завдяки кінотеатру «Правда кіно». Ми таким традиціям тільки раді, а тож для рубрики «Кекс дня» новий звіт з кіносейшену, присвяченому до прем'єрному показу стрічки «Іван Сила», підготувала наша чарівна журналістка Світлана Шаповалова.